2 жовтня президент Володимир Зеленський повідомив про остаточне звільнення Лиману. Тим часом на багатьох напрямках російсько-української війни триває контрнаступальна операція Збройних сил України. У ній також беруть участь службовці Національної поліції України. Про це у Фейсбуці повідомив начальник ГУНП у Волинській області Юрій Крошко. Як ідеться у дописі, волинські поліцейські в складі зведеного батальйону Національної поліції за Захід продовжують крок за кроком звільняти наші землі від окупантів. У складі сил оборони держави вони виконують бойові завдання на Донецькому напрямку. Зокрема, брали участь і у звільненні Лимана.